Вітаю, час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька. Є про події четверга очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Хочеш проїхати – заплати. На Дніпропетровщині проїзд по двох трасах стане платним. Світлофоро-регулювальник. У Дніпрі встановили систему, яка зупиняє водіїв-порушників за перевищення швидкості. Другому туру бути. У ДНУ не змогли з першого разу обрати нового ректора. Простір для талановитих та ініціативних. У Кам'янському відкрили сучасний хаб для активної молоді. На Дніпропетровщині вручили студентський Оскар. Переможці визначили в 10 номінаціях. І про це та інше більш детально. В Україні проїзд до шести трасах стане платним. Дві з них проходять через Дніпропетровську область. Це дорога від Дніпра до Кривого Рогу і Миколаєва та маршрут Харків-Дніпро-Запоріжжя. Максимальний розмір плати за разовий проїзд ухвалили на засіданні уряду. На ціну впливатиме категорія автомобіля і відстань, яку потрібно проїхати. Вартість коливатиметься від 80 копійок до майже 5 гривень за 1 кілометр. Платними стануть автошляхи, які побудували в рамках програми державно-приватного партнерства. Відзначимо, платні дороги є загальноєвропейською практикою. У деяких машини з місцевими номерами їздять безкоштовно, натомість іноземці платять за проїзд. Набережну Перемоги продовжують реконструювати. Зараз роботи йдуть на ділянці від Палацу дітей та юнацтва у напрямку Мерефо-Херсонського мосту. Основну частину капремонту зробили до Дня міста. Наразі набережна готова на 75%, звітують у міськраді. Ремонтники видалили аварійні дерева, частково заасфальтували тротуари та облаштували велодоріжки. До 5 встановлених на набережній біотуалетів додадуть ще 2. Пізніше на ділянці також з'являться лави та урни. Закінчити роботи планують до наступного літа. Погода поки що дозволяє працювати нормально, мокрого снігу немає, тож такі підготовчі роботи, які можна робити, скажімо так, на суху, зараз виконуються. Ми бачимо, що влаштовується і бордюрний камінь, і автоматичний полив прокладається. Навесні роботи підуть більш інтенсивно, коли вже погода знову нормалізується. Будуть і роботи з асфальтування, і висадка дерев. До речі, дерев буде висаджено ще там більше 200. Світлофор, що зупиняє за перевищення швидкості, такий встановили у Дніпрі на набережній Перемоги 118. Він містить датчик, який на відстані 200 метрів розпізнає, що перевищення швидкості водієм таки є. І вмикає червоне світло. Відтак порушники змушені зупинятися і збавляти оберти. Це перший такий світлофор у місті. За добу його роботи зафіксували вже 500 порушень швидкісного режиму. У міськраді кажуть, якщо ноу-хау виявиться ефективним, такі системи встановлять по всьому Дніпру, насамперед поблизу шкіл. Делаем как бы предупредительную функцию водителям о том, что соблюдайте скоростной режим. Впереди, тем более, есть еще ряд нерегулированных пешеходных переходов. Мы останавливаем их на несколько секунд. Данная остановка никаким образом не влияет на трафик, на пропускную способность на данном участке. Жінка, яку збив військовий МАЗ на проспекті Поля. У реанімації інцидент стався ввечері 23 грудня у Дніпрі. Водій вантажівки не помітив літню жінку, яка переходила дорогу по зебрі і переїхав її декілька разів. Постраждала 62-річна Наталя Козаринська, завідувачка дитячим дошкільним освітнім центром. В шоковому стані її доправили до 16-ї лікарні. Медики одразу забрали її до реанімації. В неї були численні рвані рани та перелами. Лікарі кажуть, стан жінки досі складний, тому поки утримуються від прогнозів. Поступила к нам в тяжелом состоянии, в состоянии шока. Была госпитализирована сразу в реанимации. По поводу травм. Значит, у нее сотрясение мозга, перелом костей таза и обширные рваные раны нижних конечностей. Плюс шок, конечно.
Досі у комі 11-річного хлопчика, якого збив потяг, рятують в обласній дитячій лікарні. Нагадаємо, п'ятикласник повертався додому найкоротшим шляхом через залізничні колії на межі Кам'янського та селища Українка. Дитина пропускала один потяг, а за рогу виїхав інший. Хлопчик його не помітив, а машиніст не встиг загальмувати. Найбільший удар прийшовся на голову, також у дитини забій легень та селезінки. Школяра у комі та на апараті штучної вентиляції легень доправили до Дніпра. Кошти на лікування дитини допомагають збирати волонтери, бо в родині шестеро дітей і мати виховує їх одна. Батько помер цього літа. Я тобі запасні дороги тільки через рельси. Я його не виню, нікого не виню, ні машиніста цього не виню, нікого. Состояние ребенка на сегодняшний день стабильное, стабильно тяжелое, отрицательной динамики нет, но прогнозы можно будет строить после того, как острый период минует, это ориентировочно от 3 до 4 суток, когда можно говорить о прогнозах. У Дніпрі запрацювала робоча група з підтримки ФОПів. На перше засідання в Дніпропетровській облдержадміністрації зібрались представники влади, місцеві підприємці, ФОПівці з інших районів області, долучилися до обговорення онлайн. Говорили про фінансову підтримку тих, хто втратив роботу через карантин, та те, як область може допомогти у вирішенні проблеми. Якщо у підприємці є відповідний квит, який на сьогодні потрапляє в карантинні обмеження, подається заявка, попередньо вона оброблюється і дається відповідь, або приймається, або відхилюється, потім вона більш детально вивчається. Якщо заповнені всі правильно реквізити, адреси, скведи, коди, то підприємець має можливість отримати таку компенсацію. Ми будемо піднімати основні питання, це закону 3853-1, 3853-2, які непосередньо розробили ФОПи. Для інформації, ці закони пройшли комітет Верховної Ради, і ми це обговорюємо на регіональному рівні. Основні вимоги цих законів – це відміна РРО, яка і упрощення ведення бізнесу для маленького предпринимателя. Это основное. Продумана, розписана і затверджена. На останній сесії міськради Кам'янського депутати ухвалили нову стратегію розвитку міста на 4 наступних роки. На всі плани, за відрахунками експертів, треба понад 4 мільярди гривень. Проєкти охопили всі сфери. Найбільше уваги приділили покращенню екологічної ситуації в місті та розвитку охорони здоров'я. План економічного розвитку Кам'янського розрахований до 2025 року. До плану включені 80 проєктів, які планується реалізувати в усіх сферах розвитку міста. Це і промисловість, і екологія, енергоефективність, розвиток житлово-комунального господарства та транспорту, соціальна сфера. Розуміємо, що своїми силами ми не зможемо реалізувати ці всі проєкти, тому прийняття стратегії дозволить нам залучати кошти не тільки з бюджетів вищого рівня, а й залучати кошти інвесторів та міжнародної технічної допомоги. Більше затишних дворів, продуктові набори для літніх людей, вшанування історичної пам'яті та погляд на життя дитячими очима. Це далеко не всі соціальні проєкти, які втілила у 2020 році міська партійна організація «Опозиційна платформа за життя» у Дніпрі. Її керівник Сергій Нікітін каже, не дивлячись на коронавірусну пандемію, рік був насичений і продуктивний. Що вдалося зробити міській команді ОПЗЖ – далі у сюжеті. Рік складний, однак плідний. Таким видався 2020-й для міської команди партії «Опозиційна платформа за життя». Незважаючи на коронакризу, місцевий осередок ОПЗЖ роботу не припинив, а змінив. Зокрема, проєкти частково перевели в онлайн-формат. У пік пандемії, коли літнім людям рекомендували залишатися вдома, на базі міської парторганізації створили штаб допомоги. Продуктами харчування забезпечили майже 20 тисяч городян похилого віку. За время вот такого жорсткого ограничения, это порядка 2,5-3 місяців, к центру социальной ответственности присоединилось порядка 250 волонтеров. Это были как 18-летние ребята, так и
уже зрелые люди, там до 50, даже до 60 лет, которые чувствовали внутреннюю ответственность. Ще один масштабний проєкт дніпровської команди ОПЗЖ – міські сади. Їх у Дніпрі кілька, і в кожному висаджено до сотні дерев. За ініціативи ОПЗЖ створювали комфортні двори, оновлювали прибудинкові території, робили їх зручними та затишними. В этом году приняли участие в проекте «Дворы для життя» более 500 подъездов. Это больше, чем за предыдущие два года. Этот проект очень успешен, он реализовывается в этом году во всех районах города. И сегодня городская партийная организация, оппозиционная платформа «За жизнь» видит необходимость и продолжать и далее этот проект, так как просьб и сигналов присоединиться к этому проекту мы уже получили на несколько лет вперед. Врахували побажання мешканців і при паспортизації будинків. Тепер є розуміння, яке житло оновлювати першочергово. Не забували у 2020-му й пам'ятні дати. Проєкт «Дякуємо за життя» цьогоріч перевели в онлайн-формат. На інтерактивній дошці пам'яті до Дня визволення Дніпра слова вдячності залишили понад 6 сотень людей. У міській парторганізації кажуть, усі соціальні ініціативи довготривалі, тож продовжуватимуть їх і в 2021-му. Цьому сприятимуть 13 депутатів фракції ОПЗЖ, які пройшли на виборах до міськради Дніпра. Ми отримали інструмент, який нам дозволить реалізувати те, о чому нас просили горожани. То, о чем мы чувствуем ответственность, ту ответственность, которую мы несем перед своим избирателем, а в принципе перед всем городом, мы получили инструмент для реализации політики розвитку міста в тому руслі, яке необхідно сьогодні дніпрянам. Юлія Вілінська, Дмитро Іванов, Open News, телеканал «Відкритий». Бюлетені порахували, переможців визначили. У ДНУ імені Олеся Гончара підсумували результати виборів нового ректора. Нагадаємо, вони відбулися 23 грудня. Жоден з шести кандидатів, які претендували на крісло керівника вишу, не набрав 50% голосів виборців, а отже буде другий тур. За посаду змагатимуться двоє – доктор хімічних наук та проректор з наукової роботи ДНУ Сергій Оковитий. За нього проголосували трохи більше 24% виборців. Та завідувач кафедри фізико-технічного факультету Анатолій Санін. Він отримав підтримку майже від 22% тих, хто прийшов на виборчі дільниці. Наступний тур відбудеться 31 грудня. Для того, щоб відбувся другий тур виборів, на вибори мають прийти понад 50% виборців із загального списку. Це в цьому разі вибори будуть такими вважатися, що відбулися. Переможцем другого туру стає претендент, який набирає понад 50% виборців, які взяли участь у другому турі. Плюс 549. Стільки нових випадків коронавірусу зафіксували на Дніпропетровщині за добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Жовтих Водах, Покрові та Кривому Розі. В Україні ж зареєстрували майже 11,5 тисяч інфікованих. За даними МОЗ, в антилідерах столиця – Запорізька, Одеська, Київська та Донецька області. Крім того, на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов повідомив, строки щеплення населення від коронавірусу залежатимуть від того, як швидко укладуть договір на поставку вакцини. Вакцинацію координуватиме оперативний штаб МОЗ. На регіональному рівні координувати заходи з імунопрофілактики будуть здійснювати регіональні координатори. Вони визначатимуть в кожній області та у місті Києві на запит Міністерства охорони здоров'я. Хочу підкреслити, що вакцинація від коронавірусної хвороби COVID-19 в Україні буде добровільною для усіх громадян. Студентський «Оскар» у Дніпрі нагородили найкращих студентів області. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 23 виші. За результатами оцінювання журі обрало 10 переможців, 20 лауреатів та 18 дипломантів. У яких сферах проявили себе конкурсанти – далі у сюжеті. Дніпровського
У Дніпрі визначили найкращих студентів року. Учасники змагалися за перемоги в 10 номінаціях. Зокрема, розумник, спортсмен, лідер студентського самоврядування, волонтер року та митець. Ігор – студент першого курсу фізико-технічного факультету ДНУ. Хлопець здобув перемогу у номінації «Інноваційний прорив року» за проєкт у сфері телемеханіки. Система телемеханіки дозволяє управляти чим угодно на розстоянні. Таким образом можна буде зробити з любого обладнання так звану умну річ, інтернет речей, щоб отримати доступ з любого кінця світу. От я зробив систему, яка дозволяє управляти обладнанням на розстоянні. 18-річна Ольга навчається в університеті митної справи та фінансів. Дівчина розповідає, вони з танцювальним ансамблем «Веселка» вперше взяли участь у конкурсі «Студент року». І одразу перемога. Наш колектив, ансамбль «Народного танцю «Веселка» приймав участь в різних конкурсах, в різних фестивалях. Ми були за границей неоднократно, в різних странах. Виступали, були навіть лауреатами на гран-прі. Загалом у студентському «Оскарі» взяли участь понад 100 студентів з 23 вишів Дніпропетровщини. Вибирали победителей, ну, рейтинговим голосуванням. По кожній номінації була група членів жюрі, определена, які були тільки в цій номінації. Вот, і по, ну, по зробленому, і награди, і розподілення міст. По результатам роботи, по отчетам самих номінантів о проделаній роботі. Цьогоріч у Дніпрі обласний щорічний конкурс «Студент року Дніпропетровщини» пройшов вже в 10-те. В департаменті освіти та науки облдержадміністрації кажуть, такі конкурси для студентів – гарна можливість заявити про себе та свої таланти. Цим конкурсом обладміністрація ініціює, заохочує нашу найкращу, найпродуктивнішу молодь нашої області займатися і проявляти себе в тому, до чого у молоді є натхнення і є здатності. Переможцями, лауреатами та дипломатами ювілейного студентського «Оскару 2020» стали майже півсотні хлопців та дівчат регіону. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Новий простір для молодих та активних. Інфраструктура Кам'янського поповнилася ще одним сучасним центром. Хаб для ініціативної молоді тепер є і на лівобережжі міста. Подробиці розкажуть наші журналісти. Сучасний, зручний та комфортний. На лівобережжі Кам'янського запрацював ще один молодіжний центр. Розташувався він у будівлі кінотеатру «Мир». Ще 5 років тому про власний простір для зустрічей та івентів міська молодь навіть не мріяла, ділиться 11-класниця Поліна. Тепер в очах дівчини вогники ентузіазму, а в душі натхнення щодня робити маленькі кроки до великих змін. Це нова можливість знайти нових друзів, це нова можливість розвиватися для мене як для особистості. Тобто я приймаю участь у багатьох міських проєктів. Це надихає на створення чогось нового, надихає на створення свого власного майбутнього. Тобто ідея відкриття хабу належить центру молодіжних ініціатив. У приміщенні є все необхідне для проведення тренінгів, семінарів та майстер-класів: 3D-проєктор, мікрофони, музична апаратура. Молодіжні центри — це як основа, це інфраструктура молодіжної політики загалом. Тобто це ті місця, де молодь може збиратися, реалізовувати якісь проекти, організовувати заходи. Тобто розвивати себе, розвивати таким чином свою громаду, Україну, область. Хаб не пустує увесь час і дуже багато проходить обговорень. Мер Кам'янського Андрій Білоусов переконаний, ініціативній і талановитій молоді міста життєво необхідний сучасний простір для обговорення нових проєктів та обміну ідеями. За активну життєву позицію, ваговий внесок у розвиток молодіжного руху він вручив молодим людям грамоти. Символ Михайло. З відкриттям хабу молодь Кам'янського привітали також представники молодіжних організацій з різних міст України. Вони створили відеоролик, де побажали вдалих проєктів і подальшого розвитку. Привіт, я вітаю центр молодіжних ініціатив з відкриттям другого хабу в місті Кам'янське. Це просто неймовірна подія і неймовірна новина. Хаб на лівобережжі став другим у місті. Перший запрацював у червні в Заводському районі. За 5 місяців його команда провела понад 150 заходів, у яких взяли участь більш ніж 10 тисяч людей. Крім того, юні кам'янчани вперше в місті реалізували кращі всеукраїнські ініціативи. Зокрема, провели тренінги «Молодіжний працівник» і «Школа волонтерства». Тож мережу хабів будуть розгалужувати, кажуть у міськраді. Ми ще раз смотримо все-таки відкриття ще одного такого хаба на території, я думаю, вже Южного району, туди приблизно в районі проспекту Конституції, щоб у нас центральна частина була охвачена, лівий берег, а також южний район. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Бронзова міні-композиція на честь диригента. У Дніпрі відкрили скульптуру, присвячену Гургену Карапетяну. У 70-х-90-х роках він був головним регентом та художнім керівником симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії. Тому бронзову пластику її розмістили на її будівлі. Там зображені руки та диригентська паличка. Підсканувавши QR-код, що розташований поруч зі скульптурою, можна більше дізнатися про диригента. Автор міні-композиції – заслужений художник України Гарнік Хачатрян. Відзначимо, це вже друга бронзова скульптура, яку встановили завдяки проєкту «Відчуй Дніпро». Він стартував цьогоріч на День міста. Першу інсталяцію присвятили Олександру Полю. Сьогодні у нас один із моментів реалізації городської програми «Відчуй Дніпро». Всього у нас буде 8 знакових таких об'єктів по території міста. Города, которые будут посвящены либо каким-то отдельным выдающимся жителям города, либо каким-то событиям, которые происходили на территории города. Гуляють всі. Кабмін дозволив працювати ресторанам та кафе в новорічну ніч до 7 ранку, а не до 1 ночі, як раніше. Про це йдеться у відповідному указі, опублікованому на урядовому порталі. Втім, це рішення одноразове і не розповсюджуватиметься на інші дні. Як відомо, заклади харчування в умовах карантину з 19 грудня мають завершувати свою роботу до 23.00, а у період локдауну з 8 по 23 січня мають право працювати лише у режимі доставки. Дід Мороз – екскурсовод. У Дніпрі пройде новорічна екскурсія, яку проведе гід у костюмі казкового героя. Подорож пройде історичними місцями середмістя. Загалом буде 15 локацій. Зокрема, мандрівники побувають на вулиці Володимира Великого та Катеринославському бульварі. Інші зупинки організатори екскурсії тримають у таємниці. Кажуть, попереднього запису не потрібно, долучитися до мандрівки зможуть усі охочі. Новогодняя бесплатная экскурсия пройдет 26 декабря, в эту субботу, в 12.00. Встреча на улице князя Владимира Великого, 13. Это экскурсия для всех, как для жителей города будет очень интересно, так и для гостей города. Вона буде по самым старым таким місцям нашого міста, в яких протягом сторіччя, даже більше, проходили різноманітні свята. Крім того, я обов'язково розповім про те, як святкували новорічні свята, як святкували Різдво. Обов'язково будемо розповідати, як з'явилися новорічні ялиночка в нас, іграшки, звідки з'явився Дід Мороз. Операція «Обрати іграшку». У предсвяткові дні українці заклопотані не лише місцем святкування Нового року та програмою вечірки і меню. Ще одне питання – що подарувати дитині під ялинку? Журналісти відкрито з'ясували, якою має бути цікава іграшка і, головне, не надто дорога та безпечна. Катерина Морозова вирішила не ламати голову, що подарувати доньці під ялинку. Обирати омріяну іграшку прийшли разом. Так, переконана мама, радість від презенту гарантована. Ми завжди спрашуємо, що хочуть діти, і стараємося купити в хорошому магазині якісну іграшку. Щоб добре зроблена була, якісний пластик, без запаху. А ще, додають самі дітлахи, вона має зацікавити, щоб приділити їй більше уваги. 11-річний Тимофій не соромиться зізнатися, попри віки й досі цікавиться іграшками. Але якими? Від таких і дорослих не відірвеш. Машинки Скрітчерс перетворюються в героїв. Коли машина наїжджає на диск, вона трансформується в героя. От так от. Світ іграшок вже пропонує масу STEM-забавок. Завдяки ним корисні навички можна опанувати через гру. Ігрушки STEM, які допомагають дитину освоїти ті чи інші знання по школі чи по дитячому садику, навчити писати, рисувати. Це не просто глобус, це глобус з доповненою реальністю. Скачуємо програми, і дитина свій улюблений гаджет вже використовує для того, щоб картинки на цьому глобусі ожили. Втім, ляличок ніхто не відміняв. Стильні та красиві, кожна у власному фешн-образі. Новинки бренду LOL з'являються в Україні синхронно з усім світом. Софійка обожнює лолів, тож знає, як визначити їхню якість. Вони можуть попадати везде. Поділки можна відличити від того, що вона не розтепляється. А оригінал – з-за того, що воно
повністю в пакетиках не розчіпляється. Діти погоджуються, Алла Корнєєва моментально розпізнають підробку, тому не варто купувати фальсифікат, навіть якщо дуже хочеться бажану іграшку за менші гроші. Це буде розчарування і потребительськими свойствами, скоріше всього, це сама просто некрасива іграшка, і є розчарування від качества. Іграшка може бути опасна. Тому, купуючи іграшку, ви повинні подивитися на її маркування. Маркування має бути українською. Обов'язково вказані контакти виробника або уповноваженого представника в Україні, а також знак, що іграшка безпечна, бо наслідки від неякісної іграшки можуть бути неіграшковими. Короткосрочні ризики, наприклад, удушки від проглатування мелкої деталі, або якісь повреження пищевода із-за проглатування магнітів або батареек, це те, що одразу. Чаще з іграшками некачественними зв'язані довгосрочні ризики, коли якісь вредні вещества, тяжелые металлы накапливаются в организме ребенка и вызывают у него изменения гормональной системы, иммунной. Тож, обираючи іграшку, звертайте увагу на запах. Він має бути нерізким, фарба не повинна відшаровуватися. Купуйте іграшки краще у магазині, а не в кіоску на базарі. А якщо коштів на омріяну іграшку бракує, звертайте увагу на розпродаж та знижки. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цей час. Якомога більше вам позитивних емоцій та гарного вечора. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!